Щетки полетели. Отже, проект Реге. В принципі, я думаю, я пройдусь по ключових питаннях по ключових моментах ще раз. Основну інформацію ви чули, концепція не змінювалась, розширилась у нас джерела монетизації, до чого я зійду у свій час. Отже, реген у нас це все для стрімінгу подій в режимі онлайн з переліком додаткових функцій, комбінації яких поки що немає в жодному аналогічному ресурсі. Отже, призначення його – це збір та перегляд інформації про те, що відбувається в тій чи іншій точці України. Мета проєкту – три основні складові. Це підвищення соціальної активності населення, це елемент побудови громадянського суспільства. Так чи інакше, останні три роки показали нам, що хочемо чи не хочемо, ми будемо розвиватися для того, щоб країна далі жила, процвітала і ми були тут, а не називалися якось по-іншому. Далі, протидія інформаційній пропаганді. Дуже багато журналістів, представників ЗМІ і так далі говорять про потужну інформаційну пропаганду, але як зі сторони Російської Федерації, так і з зацікавлених осіб там сторін України, які хочуть по своєму факти інтерпретувати і події, які у нас відбуваються. І, власне, розвиток громадянської журналістики. В принципі, пояснювати колись цього напрямку, я думаю, немає сенсу, тому що, по-перше, люди таким чином долучаються і стають активними, пробують якісь свої розвивати паралельні якості. І крім того, це можна розглядати як такий ресурс для пошуку нових журналістів у тих чи інших локаціях, наскільки це буде цікаво місцевим або ЗМІ на території всієї України. Далі. У нас є перелік плюсів як для користувачів безпосередньо сервісу, так і для тих, хто це буде дивитися. Тобто, як момент, це відкладене завантаження контенту, якщо немає доступу наразі до інтернету, якщо втрачено техніку, весь ваш матеріал збережено. І якщо у нас є якісь гарячі події по тематиках, які цікавлять наших підписників, то вони отримують нотифікації. Це можливість залишатись на найгарячіших подіях і отримувати оперативну інформацію. Тобто це може бути як нотифікація, емейл, смс і так далі. Тобто тут момент реалізації – це не настільки суттєво. І комплекс інноваційних можливостей. Як функціонал – це додання аудіозапису, наприклад, якщо заборонена відеозйомка, так, але ми можемо фіксувати аудіо. Ми додаємо аудіо, ну, стрім наживо, зрозуміло, фотомоменти, фотофакти ми додаємо також, відміщення ключових подій серед всього обсягу контенту, там він зробив подію номер 1, 2, 3, яка є ключовою у цьому ролику. Далі, прив'язка до GPS або режим так званий НЛО. Тобто, якщо людина хоче, щоб їй можливо було відслідкувати по GPS і впевнити, що вона є там, значить він у чекбоксі відмічає, що я хочу це зробити. Або режим НЛО, це якщо просто йде відео, але без прив'язки до GPS. От, як варіант. Далі, локатор. Дізнатись, хто ще з авторів, хто користується даним сервісом, знаходиться недалеко від мене. От, всебічний огляд події – це відсутність можливості викривати ті чи інші факти, тому що, по-перше, йде онлайн, по-друге, це декілька людей, які знімають на їх погляд ключові події, головні події. І автоматична постпоправка відео, тобто ми допомагаємо працювати з контентом і з ресурсом, і виключати звідти головні, точніше, виділяти звідти головні події, з якими є можливість оперативніше працювати і подавати їх в ефір, можна і так сказати. Далі, що у нас на даний момент є? По-перше, продемонстровано можливості стріму. Далі є бета-дизайн макету, де ми придумали всі можливості, всі потенціальні опції, які будуть. Сформована архітектура, як веб-сайт, так і додатку. Отримано хостинг, придбано ім'я, тобто це такі деталі, але вони приємні себе для нас, тому озвучуємо їх. Далі, технології, які ми використовували, перелік можна переглянути, запитати. От якщо щось цікаве, Python і Django у нас основні мови програмування платформи, яке все це розробляє.
це збереження матеріалів локально, це розробка додатку в плані юзерифікації, і прокси залити на іншу платформу. Тобто той момент, про який ми говорили, чому саме той користувач має завантажувати матеріали на нашу платформу. Окей, якщо ви не хочете, щоб це була єдина платформа, ви робите проксі-заливку, відмічаєте також інбоксом на інші платформи відеохостингу. Можете монетизуватись, окей, ми не проти, ми це не жадібні. Далі. От, монетизація та підтримка. Найактуальніше питання, яке було по цьому проєкту. Перше, що ми бачимо, і найочевидніше, як на сайті, так і на мобільному додатку, це банерна та брендована реклама. Кому це може бути цікаво, починаючи від інтернет-магазинів і закінчуючись СМ-операторами, там будь на зв'язку, використовує наш доступ до інтернету. Далі, можливості платного аккаунту. Також дякуємо менторам та учасникам, які звернули увагу на такі можливості. Тобто буде фрімієм аккаунт, який буде включати базові можливості, платний аккаунт з розширеними можливостями. Далі продаж контенту, але продаж контенту по системі ми виступаємо суто платформою, і людина, яка зняла контент, і там компанія, яка хоче його придбати, спілкується напряму, і ми виступаємо як платформа місце зустрічі. От. По підтримці. Краудфандинг. Провівши таке перше дослідження по краудфандингу в медіа, виявилися дуже цікаві такі факти. По-перше, по кікстартеру і медійних проєктах, які висувалися на кікстартері і які отримали свою підтримку. Невеличка статистика. За 2009 порівняння і 2015 роки. Отже, за 9 місяців 2015 року на кікстартері подібні проекти отримали підтримку на 1,74 мільйони доларів. У порівнянні у 2009-му ця сума склала менше 50 тисяч доларів. Динаміка очевидна. Потім підтримано 173 проекти за 2015 рік і за 2009 всього 17 проєктів. І зросла активність людей, які хочуть допомогти розвиватися подібним медіа. І знову ж таки статистика. 800 бейкерів у 2009 році підтримали медійні проекти, у 2009 і у 2015 25 тисяч бейкерів. Це статистика кікстартеру. Зрозуміло, що це іноземний ринок, але рано чи пізно тенденції до нас заходять або повно, або частково. Ми передбачаємо, що ми зможемо користуватися також цими можливостями. Далі, ресурсна підтримка. Це програми Біспарку, Майкрософту і зацікавлені організації. У нас є ряд організацій, які працюють на, і в тому числі зарубіжні, які працюють на підтримку проєктів по демократії, по розвитку незалежних ЗМІ і так далі. Як варіант, ми розраховуємо на підтримку з їх сторони. І наприкінці, хто буде використовувати, як взагалі ми плануємо почати роботу з додатком та сайтом. По-перше, одна з таких цікавих моментів, які можна запропонувати, це тестування бета-версії, але закрите. Тобто є така практика, по-перше, нагріти цікавість і інтерес тестування ключових моментів даного програмного забезпечення і даного додатку. На ресурсах типу DAO і AIN, які дуже люблять подібні анонси, ми розміщаємо інформацію про те, що обмежений перелік людей може отримати запрошення на тестування даного додатку. І залишити свої фідбеки. Люди з одного боку потестують щось новеньке, дадуть свій фідбек, і ми зможемо ним також активно скористуватись і скоординуватися на місці. Також тестування для так званих opinion лідерів і тестових і топових блогерів Фейсбуку. Наскільки їм буде цікаво, наскільки вони можуть це використовувати і так далі. Що у нас є і що нам потрібно?
нас є у команді 5 поруб, 5 людей, і нам потрібно на закінчення продукту, на допилювання всіх функцій, 2 місяці і близько 5 тисяч доларів. Основна сума піде на закінчення розробки у технічному плані, процес девелопмент, і частину суми меншу ми виділяємо на маркетинг, піар, взаємодію з медіа і так далі. Так. В принципі, це все. Дякую дуже нашим менторам і всім, хто приймав участь і давав свої коментарі. Це було дуже корисно. Спасибо. Журі, вопроси, коменти? Да, прошу. До речі, питання, я трошки пропустила цю інформацію. Хто вже зацікавлений, з ким ми працюємо, це автори програми розслідувань. Я зараз не буду афішувати, хто ви на це, але двоє людей вже є. Далі блогери, місцеві осередки активістів, починаючи з Одеси, Миколаєва, які потім масштабуються далі на інші міста, Київ також є. Далі волонтери та військові. Ми по рододіяльності також маємо багато контактів там, які хочуть і зацікавлені в передачі інформації. Тут є питання з приводу військових і подачі інформації там в плані безпеки. Працюємо і знаходимо виходи. І далі ОДА міської адміністрації. Є відділ Київської міської державної адміністрації, який вже готовий на певні проекти використовувати РЕГЕ. І міські адміністрації, тобто осередки по інших. Підтримка точково є, не всі розуміють, що його можна зараз використовувати, не всі готові для нових технологій. Але такі люди у нас є, це приємно. І ще коменти, да, прошу. Чи ви, ну, тот же ФМП, он дико прожорливый ресурс. Читали ви, сколько у вас будет надо вам серваков, не видите, если у вас, если у вас сейчас будет вирал-эффект, Этот протокол UTMB, реализованный через Jimping, мы использовали чисто для того, чтобы сделать это даже не прототип, а proof of concept, чтобы вот с какой-никакой задержкой на виртуалке, на которой всего лишь там 1 гигабайт оперативки, стрим мог быть, ну, то есть было что показать, как бы, что мы сделали за 30 часов, то есть уже хорошо. А на самом деле есть, да, более оптимизированные для этого дела протоколы, как WebRTC и Dash, и плюс, ну, имея настройки со стороны телефона, стримить можно, если камера поддерживает как в 4К разрешении, Full HD, меньше, в зависимости от того, какой у вас, например, канал. Я немножко не протоколы, я чуть про деньги. Посчитайте, сколько вам будет стоить, если у вас сейчас будет 100 стримов, 1000 стримов. Просто сколько это будет в облаке или на физических, там, на перстке серваков вам нужно держать, чтобы содержать 100 тысяч. Потому что если поставить KPI набрать 1000 стримов, а потом вам Cloud Digital Ocean, все счет, от которого вы будете мило улыбаться и продавать машины. Тому і був момент про співпрацю з бізнес-парк. У них є бізнес-парк плюс, на який ми розраховуємо. Спочатку будемо тестувати на основі, а потім так. Це ж я щось не хочу завалити. Ні, я говорю. Посчитайте, і второе, коли ти говориш про цифри, от що ти говорила, тренд росте, то завжди, ну, просто говориш, що тренд росте, і ми це бачимо, можеш пару цифр назвати, тому що на серйозних презентації знайдеться обов'язково якась падла, ось зараз я і поработаю. А ви знаєте, що в 2007 році було продано 0 смартфонів, а в 2016 там 1 мільярд смартфонів. І це не заслуга, це ринок зараз такий, ну, типа. Тому вас завжди можуть ужалити, що стартер росте, аудиторія росте, ну, ти розумієш. То есть, меньше деталей, меньше проблем. Не сильно пытайся выехать за то, что на Kickstarter было 6 бейкеров, а сейчас 72. Просто или ты туда говори относительно. То есть, если ты хочешь показать тренд, то ты всегда называешь две категории. Например, в hardware было 6 бейкеров, стало 100 бейкеров, в социальном медиа было 100 бейкеров, стало 1 000 000 бейкеров. Как видите, рост бейкеров в социальном медиа в 10 раз больше, чем у хардверщиков. Тогда ты даешь оценку, на которую можно прицепиться. То есть всегда идет. Сравнивай относительно еще с чем-то. Хороший коммент, хотя
он, конечно же, был бы полезен раньше. Еще жюри, есть комменты? Катя, прошу. У меня не коммент, у меня вопрос. Скажите мне, ну вот, что это за проект? Это не коммерческий проект или это коммерческий проект? Кто вы в этой ситуации? НГО или команда, которая хочет на этом зарабатывать? Ну, может, для того, щоб закінчити на ту суму, яку ми там збираємо і так далі, ми зараз розраховуємо зробити це можливо або за допомогою краудфандингу, або за допомогою зацікавлених організацій. Потім, в залежності від того, ну, тут треба рахувати насправді, але питання в наступному. Чи хочемо ми якісь напрямки, чи просто хочемо, щоб ресурс жив. Для цього, по суті, у нас витрати будуть збереження інформації, це ми збираємося вирішити за допомогою там Spark або якогось іншого аналогічного сервісу. Та, в принципі, там хостинг і так далі. Тобто це ну, не дуже велика сума. Але з іншого боку, як інструмент розвитку подалі медіа і так далі, медіа ми можемо розглядати варіанти монетизації. Тобто це не є така самоціль, від початку це... Я розумію, що може бути, а що ви хочете? Ви хочете зробити хороше для світу, чи ви хочете заробляти на цьому гроші? Ну, чесно. Соціальний проєкт спочатку воно все реалізовувалося, придумувалося соціальний проєкт. З часів меда. Тобто це нон-профіт проєкт? Як, ну, як ідея, так. Так. Ідея нон-профітного проєкту. Окей. Скажіть мені, будь ласка, щодо, ну, ви кажете, що з 5000 ви якусь за велику частину плануєте засуватися. Може бути спецпроєкти, починаючи від роботи і ну, конкретно спецпроєкт взаємодія і навіть спробувати, наприклад, там нова фішка там на якомусь каналі або ну, взаємодія там на програмах, які потребують стріму цього. Тобто не просто там використовувати реагент, тому що він класний, а на конкретних кейсах показати, що він працює так і так. І слова – це одне, а коли ти бачиш, що він реально працює, тобто у тебе є полегшення роботи з інформацією, з великими об'ємами, у тебе є економія часу, ресурсів і так далі, тобто тут вже все зрічно більш зрозуміло, ніж набір, там, перелік того, що ми можемо. Тому ми будемо... Продавати канал. Як варіант, каналом навіть можна не продавати. Тут ні, я маю до вас з точки зору ну, приваблювати канал. Так, канал. Так. І засоби масової інформації. Мой комент в даному случае, да, то есть стримы хорошо, стрим это заблоденное видео. Я думаю, что у вас в бюджете не учтена команда, которая будет выпиливать залитую порнуху или... Модерация, да. Потому что одно дело все делают по-честному и все хорошо, а что если не? Да, а если налезут тролляки, которые начнут вам там пушить что-то, за что вас должны посадить, по сути? Якщо, як варіант, насправді, вирішення цієї ситуації, якщо ми будемо бачити, що потрібно зараз вирішення, то це, як варіант, рейтингова система. Тобто людина має зробити певний перелік дій для того, щоб мати можливість постити плюс якісь відео там в режимі. Ну, тобто просто про це треба подумати, випілювати щось, оскільки це, опять же, якщо ви говорите, що проєкт має нести якусь соціальну складову, то це означає, що комусь він не сподобається. Якщо це комусь не сподобається, то вас захочуть прибити вашими ж методами, тобто накидати туди от явно якогось офенсів контенту, да, чи забороненого контенту, чи будь-чого. Тому от просто на старті врахуйте цю ідею. Це небажаний, так, от, якщо ви хочете, щоб це було цікаво менше, ви маєте зробити це юзово. А відповідно, там мають бути відмічені всі там, люди, які з'являються на відео, якщо вони публічні особи, да? То певний таргет має бути дуже якісним, тому що довго шукати не буде. Да? І тому я перевіряти, ну розумію, що це буде робити той, хто завантажує, але перевіряти це я буду працювати теж. Ну, тобто я ж кажу, тут є пара неочевидних ризиків, які варто було б просто продумати, тому що вони, наприклад, вплинуть на бюджетування.
Ну, та ж модерація – це конкретно людський робочий час. Окей, перші три дні хтось там з друзів це зробить, але 24/7? Звичайно, так. Потрібно додаткові ресурси і варіанти. Дякую, так. Все? І у мене написали вас. Так, прошу. Ви, ну, то есть вас вже ну, така повна стала модель? Чи ви готові ще допрацьовувати? Це залежить від конкретної... Ну, тобто ви флексор, чи... Ми розглядаємо варіанти, ми відкриті до варіантів, але конкретно змінювати там систему і повертатися на 180-60 градусів навряд чи в плані повної комерціалізації, наприклад, або ж. Ну, як приклад. Тобто це все одно має бути якийсь соціально значений проєкт, а під яким кутом ми на нього дивимося? Які хочемо проблеми вирішити на питання, які ставимо в О, журі, ще є запитання? Зафіналили, спасибо. Дякую. Так.